кожен м'язцевий орган, будова м'язів. Дослівно м'яз – це що буде? Як перекладається? Це мишеня. М'яз, мускулюс. Мускулюс англійською мовою. Дослівний переклад – це мишеня. Відповідно, по аналогії з мишеням, в нього є м'язи, є головка, черевце, хвіст, ну і сухожилки. Є, крім того, допоміжний м'яз, допоміжний апарат м'язів, це дуже важлива така структура, яка вкриває сам м'яз, це фасції. Фасції можуть бути поверхневі, глибокі і власна фасція. Кожен м'яз вкритий власною фасцією. Крім того, є, так би мовити, фасції, які оточують групи м'язів, це також дуже важливо. Ось. Ну і до допоміжного апарату м'язів відноситься також синовіальна сумка, бурса синовіаліс, синовіальна піхва, вагіна синовіаліс, це самоподібні кістки оса сесамоїда і так званий м'язовий блок трохлія мускуляріс. Якщо говорити про сухожилок, то він включає апневроз, проміжний сухожилок і сухожилкові перетики. Класифікація м'язів. М'язи класифікуються за кількістю головок, наприклад, двоголовий, триголовий, чотириголовий. Всі ви, думаю, чули таке поняття, як тріцепс, біцепс, квадріцепс, чотириголовий, триголовий, двоголовий, веретеноподібні. Це вже за формою. То за кількістю головок, за формою, за розташуванням, за функцією. Відповідно, веретеноподібні квадратні, трикутні та стрічкоподібні колові м'язи за формою. За розташуванням, зрозуміло, будь-яка група м'язів, вона поділяється на поверхневі глибокі. Між поверхневими глибокими, як варіант, може бути ще середній шар, бічний присередній, латераліс, медіаліс, те, що відноситься до класифікації, якщо м'язи розташовані, наприклад, на нижній кінцівці. Крім того, якщо за розташування, можна тут додати ще, наприклад, передні, задні, ось передня бічна група, там, наприклад, задня бічна і таке інше. Ну і за функцією. Якщо за функцією, то м'язи поділяються на згиначі, розгиначі, флексори, екстензори. Привертачі, відвертачі, супінатори і пронатори. Дуже легко запам'ятати привертання пронація, супінація, відвертання. Якщо берете чашку, тримаєте в руці, привертання досередини проливаєте, пронатор пролити, супінатор супінуєте і таким чином суп тримаєте, наприклад, або чашу, щоб вода не розливалась. Щодо класифікації, є така ще м'язи обертачі, це мускулюс ротатор, ротаторес обертач, протиставний опонент, приклад який, тільки людина може зробити ось такий рух, протиставити дистальну фалангу великого пальця всім міжфаланговим суглобам, відповідно всіх інших пальців. Тобто міжфалангові суглоби, їх буде два. Проксимальний і дистальний в кожному пальці, крім великого, він буде один міжфаланговий суглоб, тому що там дві фаланги. Щодо привідний, відвідний, абдуктор, аддуктор, АДД, приведення додому, так? АБД, АБД, пішов, погуляв, але все рівно потім повернувся, як кажуть, додому, аддуктор, привідний. Відвідний – це абдуктор. Ну і крім того, велика група м'язів замикачів, мускулюс сфінктер. Сфінктери – дуже велика кількість їх. Ну, перший сфінктер, який можна назвати, умовно кажучи, це мускулюс орбікуляріс оріс на початку травної системи. Тобто один із варіантів, як кажуть, лікування надмірної маси тіла – це замикання цього м'язу для того, щоб не їсти велику кількість їжі. Розширювач, ну, відповідно, мускулюс-дилататор. Якщо говорити, знову ж таки, про класифікацію м'язів за розташуванням, вони будуть поділятися на м'язи голови, м'язи шиї, м'язи спини, грудної клітки, м'язи живота, верхньої кінцівки та нижньої кінцівки. Ну, тобто м'язи, відповідно, тулуба і
кінцівок, також голови. В свою чергу, м'язи голови поділяються на м'язи лиця, м'язи склепіння черепа, м'язи вушної раковини, м'язи, що оточують повіки, ніздрі, ротову щілину. Ну і жувальні м'язи. Жувальні м'язи – це класично жувальний м'яз, мускулюс масетер, скроневий м'яз, мускулюс темпораліс, пересередній і бічний крилоподібні м'язи. Тобто їх жувальних м'язів всього 4. М'язи шиї, поверхневі м'язи шиї, надпід'язикові, підпід'язикові і глибокі м'язи шиї. Тобто мускулюс платізма, якщо говорити, надпід'язикові їх 4, підпід'язикові їх також 4, глибокі м'язи шиї, це бічна і присередня група. Тобто деталізовано також їх будемо далі про них говорити. М'язи спини, мускулі дорсі, поверхневі м'язи, це відповідно перший, другий і третій шар, тобто є в три шари, найбільше шарів. І, як кажуть, ви бачите, в поверхневих м'язах є тільки три шари, так? Якщо говорити про глибокі м'язи, там також є перший, другий і третій шар. І ще окрема група – це підпотиличні м'язи, які виділяють в м'язах спини. Ну, тому що вони переходять в ділянку, відповідно, шиї умовно, але там частина їх на межі між з'єднанням спини і, відповідно, черепом. М'язи грудної клітки – поверхневі м'язи і глибокі м'язи. Грудної клітки, ну, доволі таки невелика їх кількість, але, відповідно, ще, крім того, ну, дуже важливе значення формування передньої стінки черевної порожнини і передньої стінки живота – це м'язи живота, м'язи бічної стінки черевної порожнини, м'язи передньої стінки черевної порожнини і м'язи задньої стінки черевної порожнини. Ну, відповідно, м'язи верхньої кінцівки та м'язи нижньої кінцівки, вони поділяються на м'язи пояса. Точно так само, як ви пам'ятаєте, як верхня і нижня кінцівка поділяється на пояс і вільну кінцівку, то верхня кінцівка і її м'язи поділяються на м'язи грудного поясу, або ще називається як м'язи грудного пояса або пояса верхньої кінцівки. Крім того, м'язи вільної верхньої кінцівки поділяються на м'язи плеча, які є передня група, задня група, м'язи передпліччя, це відповідно 4 шари, задня група м'язів передпліччя, глибокий шар, м'язи кисті, м'язи підвищення верхнього, так, м'язи підвищення великого пальця, ось, і м'язи підвищення відповідно мізинця. Як великий палець кисті на латині, звичайно, це полікс. І відповідно підвищення малого пальця це буде підвищення великого пальця, це називається тенор, тенор, а малого пальця гіпотенор. Ось, ну і середня група і м'язи відповідно кисті. Крім того, м'язи тазового пояса. М'язи тазового пояса – це зовнішні та внутрішні. Це м'язи вже нижньої кінцівки. М'язи вільної нижньої кінцівки, м'язи стегна, передня, задня, присередня групи. М'язи гомілки, відповідно, поділяються на задню, передню, бічну групу. І м'язи стопи – це м'язи тилу і підошву стопи. Хто пам'ятає, як стопа на латині, це, звичайно, пес педіс, так? Підошва – це планта. Кисть – це манус. Долоня – це пальма. Дуже легко запам'ятати. Людина стає підошвою на плантацію, а там ростуть пальми. Підошва – планта, пальма – це, відповідно, долоня.